Це вулиця Об'їзна. Вчора 43-річний водій Сузуки, розвертаючись, виїхав на смугу зустрічного руху та зіткнувся з автомобілем таксі «Дачія», повідомила речниця патрульної поліції Катерина Басалига. За її словами, 53-річний водій таксі загинув. Водій Сузуки та 28-річний пасажир «Дачія» травмувалися. За словами речниці пожежно-рятувальної служби області Ірини Крупи, пожежники розтискали та розрізали авто, щоб витягти травмованих. Очевидець Андрій Савчук розповідає про дорожньо-транспортну пригоду. Джип Сузуки, виїхавши на зустрічну смугу, пересікши дві сплошних, вдарився в Логан, в таксі, в білу машину легкову. На той час витягнули були пасажира з таксі, а водія було зажало настільки, що його не було можливо витягнути, він був живий. Пасажира відразу посадили тут, але в нього відкриті переломи. Він був в стані шоку, що він не розумівся, що з ним відбувається. Лице було дуже сильно закривавлене. Відразу через 10 хвилин, напевно, що його взяла служба медична, скорої допомоги і відвезли в лікарню. Водія з того джипа було витягнуто з машини, положено на дорогу. Я думав, що він, чесно кажучи, помер, але рятувальники його відкачали. І він в нетверезому стані. Він почав там нецензурними словами кріяти. І так потім служба поліції його відвезла в участок, так як багато людей зупинилося. І там вже, напевно, що мав би бути і самосуд, тому що люди виділи, що водій чорного джипа був п'яний. І що був такий скоєний злочин. Ми знаходимося в Тернопільській обласній лікарні. Вчора близько 22 години медики швидкої допомоги доправили сюди 28-річного чоловіка. Про стан його здоров'я лікарі не коментують. Світлана Лазорик, Оксана Галіяш. Новини на Суспільному. Тернопіль.